Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі дивіться про головні події на цю годину. Окупанти продовжують воювати з мирним населенням України. Вночі армія агресора вкотре атакувала Дніпропетровщину. Била з градів по Нікопольському району. Під вогонь потрапили два села Червоногригорівської громади. На будинки та сільські вулиці впало майже 30 реактивних боєприпасів. У населених пунктах потрощено житло та автівки місцевих. 56-річний чоловік намагався втекти з-під обстрілів, але ворожий снаряд поцілив поряд з машиною. Постраждалого з опіками спини та рваними ранами обличчя доправили до Нікопольського лікарні. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. Також було влучання в один із житлових будинків, внаслідок чого будівля повністю знищена. Від обстрілів у громаді понівечено 16 будинків з десяток господарчих споруд, місцевий ліцей, автівки та лінія електропередач. Зараз без світла понад 2000 місцевих жителів. Ще майже 5000 без води через знеструмлення мережі водопостачання. Ремонтні бригади працюють над відновленням комунікацій. Через постійні обстріли рятувальники та вибухотехніки Дніпропетровщини працюють без вихідних. Спочатку повномасштабного вторгнення в області знищили понад 4300 вибухонебезпечних предметів. 4000 з яких – це касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч» і «Торнадо-С», кажуть у ДСНС області. Найбільше небезпечних подарунків від окупантів спеціалісти знайшли в Апостолівській і Зеленодольській громадах Криворіжжя та в Покровській та Великомихайлівській громадах Синельниківського району. ДСНСники наголошують, касетники – підступні. Вони можуть не розірватися одразу після прильоту, а здетонувати протягом 48 годин. Час може змінюватися навіть в залежності від температури повітря та рідини всередині снаряда. Тому вкотре закликають не наближатися до вибухівки, що залишається після обстрілів. Якщо натрапили на підозрілий предмет, телефонуйте до ДСНС або в поліцію. Касетні боєприпаси можуть вибухнути будь-якої миті і не завжди після прильоту. Ось, як ви бачите на фотографії, це касетний елемент від реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Ось саме на цих касетних елементах припадає найбільша кількість загиблих у нас серед мирного населення. Останній випадок, як ми вже, напевно, чули, Синельниківський район, буквально був 31 серпня. Хлопчик, йшовши по лісу смузі, не побачивши даний касетний елемент, наступив на нього і підірвався. На жаль, дитина загинула на місці. Трильйон гривень. У таку суму наразі оцінюють шкоду довкіллю України за півроку російського вторгнення. 20% природоохоронних територій уражені війною. Про це повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Лише від викидів забруднюючих речовин у повітря збитки понад 800 мільярдів гривень. Шкода ґрунту та землі на більш ніж 138 мільярдів. І це не враховуючи збитки лісам, Чорному та Азовському морям та заповідному фонду. Через російську агресію постраждала майже третина лісів України. Росіяни окупували 8 заповідників і 12 національних природних парків. Зараз знищено практично 80% території Нацпарку Святі Гори. У травні цілий тиждень горіли реліктові ліси на Кінбурзькій косі. Міндовкілля продовжує обрахунок збитків природі, запевнив міністр. Це буде аргумент у судах проти окупантів та для отримання компенсації за шкоду довкіллю. В Україні запрацював чат-бот на випадок хіматаки чи аварії. Додаток «Хімічна небезпека. Як діяти» розробили у науковому центрі превентивної токсикології, харчової та хімічної безпеки. Його головне завдання – пояснити українцям, як швидко і правильно реагувати на загрози, повідомляють у МОЗ. Чат-бот підкаже, як дізнатися про різні хімічні речовини та навчитися їх розрізняти, виявити ознаки хімічної атаки, отримати алгоритм дій у разі небезпеки, проконтролювати стан домашньої аптечки. УМОС рекомендують зберегти чат-бот, заздалегідь його переглянути та поділитися сервісом з рідними, друзями та колегами. Логопеди, психологи та фізкультура. У Дніпрі поновила роботу служба раннього втручання, яка підтримує дітей від народження та до 7 років. Фахівці допомагають родинам з дітьми, які мають порушення розвитку або особливі освітні потреби. Зараз під опікою центру 13 сімей. З деякими підопічними займаються онлайн, інші відвідують заняття очно. Навчилися ми
трошки увагу, ви бачите, він вже більше сидить, більш поважний, заняття йому подобається, він каже, йду на заняття, він каже, да. Тому все добре, я рада, що ми попали в цей центр, і надіюсь, що ми далі будемо з ними працювати, бо з дитиною треба ж працювати. Один або два рази на тиждень сім'я приходить до нас, або ми виходимо, можливо, в родину, якщо того потребує ситуація. Також можемо зустрічатися на ігрових майданчиках, в магазинах, відповідно до цілей, поставлених в індивідуально-сімейному плані. Послуги служби раннього втручання надає безкоштовно. Зручний формат та графік узгоджують з кожним окремо. Аби дізнатися більш детальну інформацію, необхідно зв'язатися з фахівцями. Номери на ваших екранах. 3 роки дистанційки далися в знаки. Постійне сидіння за комп'ютерами псує дітям здоров'я. Зокрема, у них діагностують сколіоз та проблеми з поставою. А ще багато часу за комп'ютером призводить до проблеми з зором. Задля попередження проблем зі здоров'ям лікарі рекомендують батькам слідкувати за станом дитини та регулярно відвідувати спеціалістів. А після, зважаючи на рекомендації, займатися лікувальною фізкультурою. Батьки учнів деяких дніпровських шкіл занепокоєні ситуацією і намагаються розробити профілактичні вправи. Кажуть, сподіваються, їхню ініціативу підтримують і інші, бо саме на батьках відповідальність за здоров'я підростаючого покоління. З 9 ранку, десь до 3, а навіть до 4 години дня діти сидять за уроками. Це загальна шкільна програма. Потім вони повинні зробити домашнє завдання. Це ще займає деякий час. Тому ми намагаємося ініціювати якісь завдання, які ми можемо роликами викладувати в чати класів, щоб батьки підконтрольно робили це з дітьми в якійсь ігровій формі. Я вважаю, що це дуже потрібно зараз, бо чим далі, тим складніше і гучніше. Зазначимо, новий навчальний рік лише почався, але учні вже мають календар канікул. Графік у школах ділиться на чверті, півріччя, семестри. А ще визначається тривалість навчального тижня, дня, занять і відпочинку між ними. Деякі заклади можуть встановити 5-денний або 6-денний графік. Зокрема, у школах, де чверті об'єднані у 2 семестри, осінні канікули з 24 до 30 жовтня. Зимові з 26 грудня до 8 січня, весняні з 27 березня до 2 квітня, літні з 1 червня до 31 серпня. Освітянська арт-резиденція. Педагоги Дніпра презентували благодійну виставку власних картин. Збирають гроші на потреби військових. Задонатити може кожен відвідувач. В експозиції і петриківський розпис, і живопис, і навіть творчі поробки з бісеру. Загалом майже сотня робіт. На більшість освітян надихнула війна. Хтось відтворював на картинах власний досвід, а хтось – те, що вразило в інших. Це лише перша виставка, кажуть організатори. Планують щомісяця створювати тематичні експозиції малюнків. Дуже багато педагогів відгукнулися. І на сьогоднішній день вже ми поставили виставку, а роботи нам ще несуть. Ці роботи у нас будуть знаходитись в освітній траєкторії. У нас дуже багато приходять вчителів і педагогів на навчання. Вони будуть дивитись ці роботи, і ці роботи вони надихають людей і на те, щоб надавати якісну освіту, і на те, щоб відчувати себе захищеними, тому що всі роботи вони присвячені нашій милій Україні. Позаду мене дошка «Мої думки про Україну» і наші побажання всіх присутніх, хто до нас приходить. Ми тут залишаємо своє маленьке серденько, де ми можемо побажати нашій Україні, нашим людям всього-всього самого найкращого. Нехай в нашій країні завжди буде сонечко. А одеський школяр Олександр Кравченко створив діораму, присвячену воїнам-захисникам Маріуполя. Вона називається «Десь на заводі Азовсталь». Зігнута півколом мальовнича картина зображує загін полку Азов на нічному завданні. Одеситу 13 років, і він захоплюється створенням панно на військову тематику. Свою чергову роботу автор присвятив героям Маріуполя, бо їхня хоробрість вразила не тільки Україну, а й увесь світ.
І ще одна інформація наостанок. У Дніпрі у суботу, 3 вересня, з 21:30 деякі трамваї курсуватимуть іншими маршрутами. Про зміни повідомляють у КП «Дніпровський електротранспорт». Все через ремонт контактної мережі на площі Вокзальній. Відтак, перший трамвай прямуватиме до площі Старомостової, а 11 та 15 – до вулиці Володимира Антоновича, без заїзду на залізничний вокзал. Враховуйте ці зміни, плануючи поїздки. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе, будьте здорові та вірте в краще. Все буде Україна!